Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І до новин. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман у понеділок зустрівся з представниками Європейської мовної спілки для обговорення нагальних питань підготовки до пісенного конкурсу «Євробачення-2017». Прем'єр-міністр зазначив, що раніше утворив та очолив організаційний комітет щодо проведення Євробачення за участі віце-прем'єр-міністра України В'ячеслава Кириленка, міністра культури Євгена Нищука та голови Державного комітету телебачення і радіомовлення України від Європейської мовної спілки Олега Наливайка. Спільно і ми, як єдина команда, зробимо все для того, спільно з Олегом Ігоровичем, який є дуже фаховим управлінцем, щоб все відбулося так, як ми це запланували. Тому дякую вам за цю зустріч, що ви приїхали в Україну і провели вже ряд робочих зустрічей, мене інформували. Думаю, що у вас залишиться тільки впевненість в тому, що процес йде так, як належить. Учасники зустрічі обговорили необхідні дії для забезпечення належної організації конкурсу, зокрема, щодо пришвидшення тендерних процедур. Вони також торкнулися організаційних питань, пов'язаних зі створенням суспільного мовлення в Україні. Ми почали достатньо предметно готуватись до конкурсу. Ми придаємо цьому конкурсу надзвичайно велике значення і переконані в тому, що він пройде на найвищому рівні. Хочу, щоб ви знали, що ми докладемо всіх зусиль для того, щоб всі організаційні питання були вирішені на найвищому рівні, щоб все було по правилам і принципам спілки. Представники Європейської мовної спілки привітали сьогоднішнє рішення Кабінету міністрів щодо спрощення процедури тендерів для організації Євробачення. Вони також високо оцінили налаштованість уряду сприяти у підготовці конкурсу та зауважили, що вже офіційно представлено логотип та гасло «Євробачення-2017», і він отримав схвальні відгуки. В свою чергу прем'єр-міністр запевнив співрозмовників готовності уряду негайно приймати потрібні рішення. Він також наголосив, що передбачено необхідні кошти для фінансування проведення конкурсу. Глава уряду подякував представникам Європейської мовної спілки за візит до України та докладені зусилля для проведення пісенного конкурсу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Жителю Чернігова через суд довелось доводити статус учасника бойових дій. Вимоги Сергія Проценка задовольнили тільки після того, як в ході засідання заслухали пояснення свідків та дослідили відповідні документи. Детальніше в сюжеті наших колег з військового телебачення. У Деснянському районному суді міста Чернігова зібрались непоодинокі громадяни, аби підтримати Сергія Проценка, який зі зброєю в руках боронив нашу землю на Донбасі. Воїни 1-ї окремої танкової бригади з Гончарівська приїхали, аби засвідчити факт участі в бойових діях свого товариша. Ми підтвердили його дійсно участь в бойових діях, участь, а саме зустрічались в Красногорівці. Гарна людина, розпочав він свій шлях волонтером, після чого став до зброї захищати державу. Я дійсно підтверджую те, що саме він був там, саме наш побратим знаходився в зоні АТО. Таким людям необхідно давати статус, я підтверджую це. Він його заслужив. Не маючи правової освіти, чоловік звернувся за юридичною допомогою до громадських організацій міста. Наразі рухом «Справедливість» була подана заява щодо встановлення юридичного факту участі Проценка Сергія в антитерористичній операції. Заява була задоволена. Ну і ось це надалі надасть можливість даній особі, тобто заявнику, набути певні соціальні гарантії та пільги. Заслухавши пояснення свідків та дослідивши документи, що були у справі, суд задовольнив позивні вимоги Сергія Проценка та визнав його учасником антитерористичної операції на сході України. Їздили більше 50 разів, був на передовій 1-й танковій, 41-му батальйоні, 13-му батальйоні. Я попросився і так я попав в Красногорівку. Там більше місяця стояв на нулі, навіть там за нуль виходили. Ігор Березинський, В'ячеслав Назаренко, військове телебачення. Найнапруженішою залишається ситуація на Донецькому напрямку, в районі Авдіївки. Саме там російсько-окупаційні війська продовжують обстріли наших позицій з мінометів та стрілецької зброї. Всього за добу зафіксовано 71 обстріл.
Також тих же видів озброєння російсько-окупаційні війська багаторазово обстрілювали Зайцеве, Троїцьке, Кам'янку, Новотроїцьке, Луганське, Невельське та Опитне. По Пісках та Авдіївці протягом дня вогонь вели танки. На Маріупольському напрямку 152 та 122 мм артилерії загарбники вели вогонь по Водяному та Красногорівці. З мінометів різних калібрів обстрілювали Новотроїцьке, Красногорівку, Новогригорівку, Талаківку та Лебединське. З гранатометів та стрілецької зброї Павлопіль, Талаківку, Лебединське, Гнутове, Широкине та Водяне. По Новогригорівці вела вогонь БМП противника. На Луганському напрямку з мінометів обстріляно Троїцьке, Попасну, Олександрівку. З гранатометів Новозванівку та Станицю Луганську. Загалом зафіксовано 71 обстріл. На жаль, троє наших військових загинуло, 20 поранено і четверо травмовано. Так звані «віконця життя» з'являються в кількох лікарнях Миколаївщини. Причиною їхньої появи стала ситуація з маленькою дитиною у Вітовському районі. Такі віконця, де можна залишити небажану дитину, не зашкодивши її здоров'я, запрацюють з 1 березня. Відповідне розпорядження видав голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко. Поштовхом до цього став випадок у селищі міського типу Первомайське. Нагадаємо, що 29 січня там в під'їзді одного з будинків знайшли немовля. На щастя, дитина залишилася живою. У ковдрі, в яку був завернутий малюк, знайшли записку, де мати повідомляє причину – хвора на рак. Олексій Савченко повідомив і адреси, де з'являться віконця життя. Це всі пологові будинки у Миколаєві, обласна дитяча лікарня та дитяча лікарня номер 2, а також у Южноукраїнську та Первомайську. Візуально-поетичний проєкт трьох молодих поетів зі Львова «Стихійні» вперше побачили миколаївці. Літературний вечір відбувся в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. Джон Гнатів, Поль Бєрковіц та Ростислав Кузик за допомогою слова, музики та відео передають атмосферу та сутність стихійних явищ. Миколаїв став 11-тим містом у всеукраїнському турі «Стихійні». Наш проект зародився більше року тому. І проект спочатку був як окремий один виступ, але потім ми вирішили, що ми хочемо якось це розвивати. І власне, ми хочемо показати це більшій кількості людей. Тому власне, ми вирішили поїхати в тур. Повітря, вогонь, земля і вода. Кожен учасник уособлює силу і вплив обраної стихії на почуття глядача. Відбувається все у майже цілковитій темряві. Лунає лише музика та голос автора. Це занурює присутніх у власні думки та відчуття. Родзинкою, в принципі, є те, що в нас стихія води. В кожному місті це інший автор. Це відштовхуючись від того, що стихія води сама по собі є такою змінною. І ми вирішили, що це, в принципі, буде прекрасна ідея. Хоча часто виникають труднощі з тим, аби знайти власне четвертого автора. Спеціальною гостею Миколаєва мінливою стихією води стала львівська письменниця та журналістка Ольга Перехрест. Я для себе з подивом з'ясувала, що в мене направду в текстах дуже багато є от теми води, річок і моря. А, можливо, це якась там, не знаю, моя внутрішня туга за Києвом і Дніпром, бо я сама є киянка, хоча живу у Львові з 2013 року, а у Львові немає річки. І мені її постійно дуже бракує, і я постійно намагаюся її виписати. Серед глядачів літературного дійства були молоді миколаївські поети, слухачі безкоштовних курсів української мови, творча інтелігенція міста та студентська молодь. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миттєвості зими очима миколаївських фотографів. В обласному центрі відкрилась виставка робіт фотохудожників клубу «Імпульс». На світлинах знайомі вулиці, обличчя і місцини. Адже всі роботи створили протягом останніх років на міських вулицях. Ідея створити подібну виставку належить учасникам фотоклубу «Імпульс». Зал для експозиції надала Юлія Шарапова. Розповідає, що члени клубу неодноразово жалілися, в місті не так багато приміщень, в яких зручно розміщувати саме фотовиставки. Тож Юля надала для цього приміщення свого кафе. У нас не було відбору, у нас всі, от, хто хотіли, всі учасували, то всі присилали, там, хто-то одну фотографію, хто-то там дві, три, п'ять, і, в принципі, не було такого відбору. В цілому назбирали 46 робіт. Надихали художників рідні люди, незнайомці, природні явища, хатні улюбленці і навіть чужі емоції. Я гуляла по парку, випало дуже багато снігу, була дуже красива природа, красивий пейзаж. І, собственно, я побачила ось це сердечко з снігу, яке було. Мені показалося, що це дуже романтично, що у когось була настільки велика любов, що зробили ось таке велике серце сніжне. Це виразили свої чувства, емоції, і я вирішила це запечатлити в своїй роботі.
Олександр Сайковський – фотокореспондент. Чоловік не виходить з будинку без камери. Багато його робіт знайомі миколаївцям. Для цієї експозиції надав зовсім свіжі світлини. У мене кілька робіт, просто таких от зимніх, там где-то зимний пейзаж, ребята цілуються, там таке от. Останні півгода где-то. Где-то так. Це свіженька, да, це свіженька. Лично моє свіженька. Побачити експозицію можуть всі охочі, а за світлину, яка сподобалась найбільше, можна віддати свій голос. Возле каждой фотографии есть номерки, и вот все наши гости, заведения, они смотрят фотографии и выбирают анонимно, какая им фоторабота больше нравится, голосуют за нее, у нас там есть коробочка специальная. А вже на початку лютого імпровізовані скриньки відкриють і голоси підрахують. Автор світлини, яку вподобає найбільша кількість відвідувачів кафе, отримає символічний подарунок. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському яхт-клубі відроджують перегони на боярах. Охочих покататись, як на санчатах, але під вітрилом достатньо. Тривалі морози та міцна крига дозволили яхтсменам знову вийти в акваторію Південного Бугу. Але не на звичайних яхтах, а на боярах. Гібрид спортивного боліду, яхти і санок розвиває швидкість від 80 до 120 кілометрів. Такий спосіб пересування вкритими кригою водоймами вигадали голландці ще у 18 столітті. До Миколаєва цей вид спорту дістався на початку 20-го. Цьогорічна морозна зима дозволила знову вивести на кригу яхт-клубу бояра. Відбулись перші вдалі тренування та перегони. У Миколаєві відбувся відкритий чемпіонат області 2017 з бально-спортивних танців. Пари з семи міст Південного регіону України та Молдови змагалися за право представляти наш регіон на чемпіонатах країни. Змагання проходили у всіх вікових категоріях. Категорії, у которых участвуют, соревнуются спортсмены, это ювеналы 1, ювеналы 2, юниоры 1, юниоры 2, молодежь 1, молодежь 2 и взрослые. Также сеньори і професіонали. На учасників та глядачів чекали 4 відділення зі стилями європейської та латиноамериканської програми. Кількість участей – більше 500. Безусловно, радує, що майже весь регіон зібрався, основні студії. Також є у нас гості з Молдови і міжнародне суддівство. Є у нас судді із Румунії, Китаю, Молдови. От, ну і українські судді. Призери отримали кубки, медалі та дипломи. Фіналісти – дисконтні картки для придбання професійних речей у магазина партнера чемпіонату. Пользуясь случаем, как говорится, да, хотел бы тоже поздравить Игоря. Он проводит первый свой турнир в жизни, это дебют с его стороны. И, безусловно, не могу не отметить, что подготовка была очень хорошей. Хороший зал, хорошая атмосфера. Хороші умови і для пар, і для суддів. Яскрава атмосфера закладу робила очікування приємним для тих, хто прийшов підтримати танцюристів. Я живу в місті Миколаїв, я вже займаюся 20 років, у мене вже 8 медалей. Я добре займаюся, і мені подобається танцювати, це дуже красиво танцювати. Я займаюся бальними танцями вже 8 років. Мне очень нравится танец ча-ча-ча, так как он очень ритмичный и четкий. Организаторы планируют проводить чемпионат щорічно в останні вихідні січня. Мы попытались приложить все усилия, чтобы так оно и было, чтобы всем все понравилось, обстановка была уютной, вот, судейство объективным, всем легкого паркета. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час. Зустрінемось о 19:00. Не перемикайтесь!